Уряд скасував розпорядження Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-Р про виключення зі складу Кременецького Почаївського державного історико-архітектурного заповідника споруд Почаївської Свято-Успенської лаври. Це нам годину тому підтвердила у СМС-повідомленні прес-секретар Міністерства культури Юлія Даценко. Також вона написала, що з новиною можна ознайомитись на сайті міністерства. Ось ця новина на сайті. За розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-Р споруди Свято-Успенської Почаївської лаври передбачено виключити зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Ця пам'ятка архітектури національного значення не підлягає приватизації, бо перебуває у державній власності. Зазначу, за розпорядженням від 2003 року споруди Почаївської лаври 7 тисяч квадратних метрів передали в оренду Московському патріархату до 2052 року, повідомила професор релігієзнавець Елла Бистрицька, яка зараз не у Тернополі, тому прокоментувала телефоном. Документ, який сьогодні скасував Кабінет міністрів, стосується розпорядження від 17 липня 2003 року, яке було прийнято Кабінетом міністрів і очолював цей Кабінет міністрів на той час Віктор Янукович. Ми всі знаємо симпатію Віктора Януковича до Української православної церкви Московського патріархату. І саме за його каденції були спроби такого порушення тієї конфесійної рівноваги, яка вже встановилося в Україні. Про що говорило це розпорядження? Це розпорядження вивело Почаївську лавру із балансу Кременецько-Почаївського заповідника. І потім приміщення Києво-Печерської лаври були переведені на баланс Держбуду. Сьогодні такої організації не існує, але на сьогоднішній день і немає договору безоплатної оренди, який нібито був заключений між Держбудом і братією Почаївської лаври. Це перше. По-друге, ніхто, очевидно, і не здійснював, тому що немає таких документів, не здійснював передачу тих цінностей, які є в Почаївській лаврі. Тому це рішення, з огляду на те, яку позицію займає сьогодні Українська православна церква щодо України, питання її незалежності, російської окупації Криму і ведення війни в східних областях України. Всі ці моменти переводяться в правове поле української держави, і очевидно, вони й повинні вирішуватися. Депутат Почаївської міськради Тарас Паліниця повідомив, що це рішення Кабміну є для жителів Тернопільщини і, зокрема, Почаєва технічним процесом і нічого не змінить. Проблема в тому, що це розпорядження так і не було виконане до кінця. Тобто в розпорядженні говориться, розпорядження – це само собою як наказ. Наказ має виконуватися і хід виконання має супроводжуватися там різними нормативно-правовими документами, актами прийомки, передачі і так далі. Так от, в розпорядженні ведеться мова, щоб передати приміщення Почаївської лаври у постійне користування і тобто на баланс УПЦ МП. Але розпорядження не було виконано тому, що в процесі передачі допустили велику помилку. Приміщення з балансу ДІАЗу ніхто не знімав. То акти прийому передачі, акти передачі є, що їх якби передали, так? Я їх коли робив, але в тому, що вони є, я їх бачив. Не знаю, чинні вони чи ні. Але акти про те, що ці приміщення зняли з балансу заповідника, їх немає, тому що цього ніхто не робив. Тобто це робила або неграмотна людина, або взагалі його не робили. Ми телефонували у Почаївську лавру. Черговий, який не захотів назвати свого імені, сказав звернутися за коментарем до келійників. Ми додзвонились до келійника Почаївської лаври Костянтина. Він сказав, що поки що такої інформації не чув і пообіцяв прокоментувати рішення Кабміну після того, як ознайомиться з ним.